поле встречаются команды Юрина Вайтия, это команда Феникс. Склад команды Феникс номер 9, Юрий Ананченко номер 93, Артем Денисюк 4, Андрей Казановский 2, Олександр Котляр номер 57, Павло Кривизюк 8, Юрій Мостовенко номер 14, Руслан Миколаєв 10, Руслан Новіков номер 11, Максим Окунь та номер 92, Сергій Черняк. Склад команди Юрина Вайтія номер 8, Вадим Галущенко 2, Олександр Голуб 1, Богдан Туталь номер 9, Володимир Корняковський, 5, Віталій Мансур, номер 12, Віталій Мельничук, 6, Олександр Коровець, номер 16, Костянтин Янковий. Що, пані та панове, розпочався у нас поєдинок між колективами Юр, Інновація та Фенікс. Давайте по складам з вами пройдемося. Склад команди Юр, Інновація. Вадим Галущенко, номер 8. Олександр Голуб, номер 2. Богдан Дукаль, номер 1, голкіпер. Володимир Коров'яковський, номер 9. Віталій Мамчур, номер 5. Віталій Мельничук, номер 17. Олександр Хоровець, номер 6. Костянтин Янковой, номер 16. Тепер щодо колективу «Фенікс». Юрій Ананченко, номер 9. Артем Денисюк, номер 93. Андрій Казановський, номер 4. Олександр Котляр, номер 2. Павло Кривозюк, номер 77, Юрій Мостовенко, номер 8, Ярослав Ніколайзен, 14 номер, Владислав Новіков, номер 10, Максим Окунь, номер 11 та Сергій Черняк, номер 92. Денисюк зреагував! Денисюк? Кривозюк. Буде удар? Ні, не спрацювало. Знову спроба удару. Дукаль. Передача в центр. Мамчур. І удар буде. Ні, не проходить. Тут Новіков. Мамчур. Новіков на Кривизюка, Кривизюк. Хоровець. Втратив м'яч, в результаті Новіков. І удар повз ворота. Кривизюк. Біля м'яча. Кривизюк на Новікова. Владислав. Хоровець, подивіться, Хоровець на Мамчура. Мамчур намагався в дотик відіграти. Янковий праворуч. І буде удар, ні? Повз ворота. Нова четвірка з'являється на футбольному полі зі сторони Феніксу. Буер. Назад. Стоїв.
Можна віддавати назад. Ось окунь. Конь ліворуч. Знову пас. І назад. Мостовенко. Мостовенко. Окунь. Пас назад. Буде удар? Буде удар чи ні? Простіл, але дукаль. На місці йде сам. Ні, не вирішив не йти. Вирішив не йти. Ну і пройшла передача від Мамчура. Мельничук. Мост. І пас назад. Янковий. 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 Янковий вирішив пробити. Мамчур. Янковий. Мельничук. Не зумів, правда, зупинити цей м'яч. Якби зупинив, обробив, тоді було б все набагато краще. Мамчур. Мамчур. Центр. Янковий м'яч втратив. Окунь. Окунь один. Окунь. Зіткнення. Мостовенко. Удар. А тут нікого не було. Мамчур сідає, замість нього з'являється Коров'яковський. Удар від воріт. Коров'яковський. Коров'яковський віддає на Хоровця. Хоровець. Новіков. Дукаль реагує. І знову удар. Знову дукаль. Мельничук. Коров'яковський. Мельничук, Коров'яковський, Янковий, і можна назад на Новікова. Новіков. Нова передача ліворуч. Дукаль. І реновація першої команди «Фол». Паша, пас, пас, стань під правою ногу. Під удар. Сер, сер. То ж саме, стань далі. Сер, сер. Новіков, Новіков. І? Удар від воріт. Дукаль. Закидання перединкового, Денисюк головою. Есть. Компактненько все вместе, да. Стоп. Ого, пошел в поле. Саша, твой лево. Котляр. Пас назад. Все, передача. Серия. Саня. Давай, Саня, бегай.
Ну, пас назад. И еще тут у нас. Пока еще ничего. Помни, помни, ребят! Мельничук. Коров'яковський, хорошо віддає на Янкового, Янковий, Хоровець. Хоровець. Хмельничук. І це аут. Завершення першого тайму залишається 10 хвилин. 10. Хоровець. На Коров'яковського. Коров'яковський. Коров'яковський йде праворуч на Мамчура. Мамчур. Мамчур, що робитиме в цій ситуації? Мамчур. Можна віддавати. І буде удар повз ворота. Буде передача? Ні. І ось зараз Мамчур вирішив пробити. Якби там на дальній стійці був би Янковий трошки раніше. Тут набагато краще. Але знову ж таки, це все мої там бажання, гіпотези. Дукаль. Передача праворуч. Удар. Дукаль. Ну, що можна сказати? Отримують свою порцію критики гравці Юрій Новацій від їхнього президента, від Віталія Мамчура. Удар, але поки що на нуль. І, до речі, що вам можна сказати? Юрій Новацій у нас, якщо давайте подивимось по ієрархії турнірної таблиці. Юрій Новацій у нас зайняла в результаті третє місце в дивізіоні челендж, в дивізіоні на одне коло, хоча начебто була там одною з найсильніших і мала би варити, ну, напевно, що друге мінімум, але Дельта Донбас, бачите, постарався і виборов собі друге місце. Щодо Феніксу, то це команда Суперліги в нас. Це команда, яка завжди виступала в Суперлізі. Янковий? Не вдалося. Так от, але розумієте, справа в тому, що, наприклад, на Федерації футзалу міста Києва обидві ці команди виступають в першій лізі. Тобто вони плюс-мінус в одній такій силовій категорії, якщо так можна сказати. І тому поєдинок між цими двома командами має бути надзвичайно цікавий. І когось явно виділити фаворитом тут я не можу. Не можу взагалі. Дукаль на Мамчура. Мамчур. Мамчур на Янкового, Янковий там Коров'яковський праворуч був, якби віддати ж на нього передачу. Якби ж віддати на нього передачу, але ні і ще раз ні. Коров'яковський.
Дукаль. Коровяковський вирішив винести. Навіщо? Навіщо? І що, наступні дві зустрічі в нас відбуватимуться такі команди гратимуть. Якщо комусь цікаво, це Дизайн Фасад та ЗЗБК номер 1. Янковий не забуває. І ще у нас буде одна зустріч уже в рамках регулярного чемпіонату. Одна з догравань. Це буде Люксофт і Альтерра. Дивізіон ЗИС Співбар у нас гратиме. Тому так, після цього поєдинку ще два. Будь ласка, не переключайтеся, залишайтеся з нами. Фенікс в атаці. Фенікс в атаці, передача Новіков. Новіков. Що робитиме? Котляр. Новіков. Новіков знову буде бити? Ні. Ні, цього разу вирішив не бити. Новіков. Удар від воріт. Менше 5 хвилин залишається до завершення першого тайму. Новіков. Кривизюк. Котляр. Новіков. Новіков. Котляр. Де назад? Закидання від Новікова на Кривизюка не вдалося. Хоровець. Новіков. Ну, мені здається, Новіков це зараз. Те, що там Хоровець його позаду намагався захопити. Це вже зробило якось протистояння персональне. І тепер Новіков буде з усіх сил намагатися зробити, обіграти Хоровця один в один. Ну, подивимося, що з цього вийде. Новіков. Просто в Хоровця влучання аут. Котляр праворуч. Новіков. І Дукаль! Аут. Тайм-аут для Юринувації. Vale, tá.
Коров'яковський, Денисюк на місці. Тут Окунь, ліворуч. Аут. Пас назад. Знову Окунь. Не пройшла передача, аут. Окунь в центр. І що, 2 хвилини до завершення поєдинку. У нас залишається... до завершення першого тайму. У нас залишається і поки що 0-0. Поки що 0-0. Нічого такого незвичайного не трапилося в цьому поєдинку. І забитих м'ячів, на превеликий жаль, також не трапилося. Окунь. Аут. Мельничук, Денисюк на місці. Окунь. Передача праворуч. І можна назад. Буде удар. До завершення першого тайму залишається 1 хвилина. Буде удар. Повз ворота. Мамчур. 1 хвилина. До завершення. Побачимо, я думаю, забитих м'ячів в першому таймі ми вже не побачимо. Янковий, подивіться, Мельничук вирвається і намагається зруйнувати мою теорію, але дякую йому, що не зруйнував її і не забив. 30 секунд до завершення першого тайму. Пас праворуч. Непогано. І що там з ударом? Окунь. Мельничук. Пробити не зумів. Завершується. Перший тайм зустрічі між колективами Юрій Новація та Фенікс 0-0.
Другий тайм протистояння матчі між командами Юриновація Фенікс, рахунок 1-0. Що, відразу Юриновація розпочала дуже так потужно з удару по воротам Артема Денисюка. Удару по воротам Артема Денисюка і... Фол, як я розумію, зі сторони Юриновації. Дуальну стійку Котлюар. Дукаль. Каль закидання. Ну, ніхто на цей м'яч не пішов. Тут Денисюк. Денисюк. Котляр. Не дістався до м'яча. І тут Дукаль. Горовець також не дістався. Аут. Горовець спробував зараз відігратися, але не вдалося. Ну що, пані Томно, 0-0. На рахунок досі 0-0. Після першого тайму удар, який хороший, Янковий на добивання. Юриновація виходить вперед, пані та панове. На хвилині зустрічі Костянтин Янковий відкриває рахунок у поєдинку 1-0 на користь команди Юриновація. Окунь. Передач праворуч. Окунь. Хотів пробити. Аут. Окунь. Мостовенко що робитиме? Окунь віддає. Аут. Знову аут. Окунь. Пас назад. Мостовенко. Перепрошую, це Ніколай заносить. Мостовенко. Назад. Ніколайзен в дотик, не вдавалось і... Окунь, хорошо вирізав на Ніколайзена. Удар має бути, Дукаль реагує. Окунь. Удар повз ворота. Мамчур. Не найкраща передача. Ніколайзен. Фол. Зі сторони Юриновації. Перший командний фол Юриновації у другому таймі. Перший фол у другому таймі. Аут. За нашим
Новиков. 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 Дукаль на месте. Окунь. Окунь праворуч. Уху, да! Це гол? Так, гол. 1-0. А, ні, перепрошую, пані Топанова, 1-1. 1-1. Фенікс такий рахунок зрівняв. На 26-й хвилині зустрічі Владислав Новіков зрівнює рахунок у поєдинку 1-1 нічия. Новіков, Новіков, Новіков прибирає Хоровця, Новіков прибирає Мамчура, Новіков! Забити не зумів. Забити не зумів Новіков, але непогано, непогано. Продемонстрував, що може прибирати на замасі, на перекаті. Гравців Юрій Новація. Ну що, от у Феніксу сьогодні скільки? 5 гравців на заміні, у Юрій Новації 3. Тобто, ну, 2 гравців, ну... Чи дасть якусь дійсно вагому критичну картину, питому, цю критичну питому вагу, яка може переломити хід поєдинку в другому таймі? Ну, не думаю. Ну, не думаю, якщо враховувати те, що Юрій Новація дуже сильна, Юрій Новація дуже давно грає разом, Юрій Новація взагалі просто класна, так, то не думаю, що це якось може дуже сильно вплинути на те, що там Юрій Новація сильно підсяде в другому таймі в плані фізичних кондицій, бо в них 3. Він же тягловий, він гребе ще більше. Типа, і він. А лайки в них були, до хаски в них були, то вони, коротше, вночі вибігали, типа, рили ями і крали курей душили. Типа, приносили, сказали, то три дочки. Так що, типа, ладно, давай і потім. Вище воріт удар. Фуал зі сторони Фенікса. Мостовенко назад. Праворуч. Буде удар? Дукаль. Ніколайзен. Ніколайзен йде назад на Мостовенка. Мостовенко спроба пробити знову аут. Далі правильно, Юра, Макс. Сделали. Ярик. Окунь. Хоровець. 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 Спідой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що по Бразилії у нас? Що по Бразилії?
На 30-й хвилині зустрічі з передачі Олександра Хоровця гол забиває Вадим Галущенко. Рахунок... Капітан реновації Вадим Галущенко. Реновація. Робить рахунок. 2-1. І виводить свій колектив уперед. Тепер уже. Тепер уже треба що? Мамчур бореться. Ярик, смена, Ярик. Юра. Юрчик, смена, Юра. Трошечки драми нам тут. Чуть-чуть. Багато не треба. І... Новіков. Новіков праворуч. Новіков. Вижимай. Це ж ти мінкуєш до? Вижимай. Давай. Новіков. Дальняй, Паш. Коров'яковський. Денисюк. А Новікова. Зіткнення. І це фол. Пас назад, Новіков. Котляр. Котляр ліворуч. Передача і... Удар від воріт. Янковий. Коров'яковський. Мельничук. Коров'яковський. Четвертий фол для реновації тим часом. Можна віддавати праворуч. Новіков. Хмельничук. П'ятий командний фол. П'ятий командний фол юринувація. Ще й жовта картка. Зустрічі Віталій Мельничук отримує жовту картку. Тайм-аут для Фенікс.
Удар кутовий. Новіков. Кутовий. Ух, непогано. Пас назад, Новіков. Звичайно, що я її побачу дома тільки. Зранку, коли вона спить, я це зроблю, а потім... Пані та панове, 2-2. Зустрічі з передачі Владислава Новікова гол забуває Юрій Ананченко. Рахунок стерійний 2-2. 2-2 за 5 хвилин до завершення поєдинку. Оце так-так, оце так-так. Коров'яковський на Мельничука. І 5 фольової реновації, нагадую вам. Дарій Дворіт. Хороша передача на Мельничука. Аут. Кутовий удар. Коров'яковський. Янковий віддає назад на Дукаля. Дукаль. Неточна передача. Новіков. Новіков. Аут. Коров'яковський. Коров'яковський назад і удар від воріт. І вирізає Янковий. Новіков. Новіков. Що робитиме? Пас назад. Аут. Дукаль. Окунь. Янковий переграв Новікова. Янковий. Хоровець. Хоровець Денисюку забити не зумів. Ось обіграв Янкового. Обіграв Мамчура, віддав передачу. Мельничук підстрахував. Окунь. Не туди трошки. Буває. Удар від воріт. Тайм-аут для реновації.
товарищей? Походу, да. У меня у бати был помесь цверга и такс. Кидання вперед. Денисюк на місці. Що, п'ятого пішли? П'ятого пішли. Тут мамчур. Давай там! Давай. Да, Маска, да. Охрена, сколько он может? Ближе, еще ближе давай. Ближе, Юра. Ближе. Здорово. Влад, Паша есть. Серый, открой, серый. А, не потопну. Дві хвилини до завершення матчу. Последний, Паша. Паша, давай передачу вбігай. Быстрее, Юра, на мячі, Юра. Новіков? Новіков віддає в центр. Удар! Мостовенка повз ворота. Ну, якось таке вкидання може й Дукаль робити. Фол. Зі сторони Феніксу. Ось те. Тепер правильно стали п'ятого. Коров'яковський. Ближе, давай. Знову Коров'яковський. Удар від воріт. Одна хвилина, 20 секунд залишається. Мамчур. І зразу відрізали вихід. 4 в 3. Мамчур. Бачите, як центральну зону перекрили відразу? Новіков і Мостовенко. Янковий. Мамчур. Аут. Новіков. Удар від воріт. Кидання, хороше. Денисюк. А ні, окунь. Ліворуч, на Кривизюка, Кривизюк. Ще ліворуч, Новіков, 15 секунд залишається. Новіков, що робитиме? Новіков, проти Янкового, але Янкового не так-то й просто обіграти. Новіков! Кривиковський обіграв, ні, м'яч випустивав. 5 секунд, пані та панове, ну це завантаження вперед, виключно. Кровяковський! Провець, пані та панове, завершується зустріч між колективами. Фенікс та Юриновація, 2-2 сильнішого не виявлено, нічия. Для після матчевих інтерв'ю. Віталій Мамчур, капітан колективу Юриновація. Що по грі сьогодні скажете? Грає пішна, як на мене, прокоментуйте. Ну, в принципі, вже були коментарі, ну, перед туровим вот этом анонсе, да. Действительно, это как для нашей группы была ключевая игра. Ребята с Феникса, мы с ними на самом деле как бы знакомы, они нас хорошо знают, поскольку мы вместе с ними играли в первой лиге. И они показали в этом году лучшие результаты, нежели мы. А сейчас вы видели, что, в принципе, несмотря на ключевой статус игры, у нас собралось меньше даже людей, чем могло бы быть, потому что у нас больше, чем две замены обычно. В этот раз так получилось, что собралось меньше людей. Но я своим ребятам благодарен, потому что, в принципе, даже при всем вот этом мы могли выиграть. И по большому-то счету должны были выиграть, если бы там... Но если не считается. Ничья, получается закономерный результат, да. Вот. Як думаєте, могли би переломити? І за рахунок чого могли би переломити? І чому не переломили? Так на самом деле получилось так, что по ходу мы выигрывали. Мы выигрывали. Мы не переломили с точки зрения, что не додержали. Два гола залетело однотипных, ближнюю штангу, немножко
понервничал вратарь с точки зрения, что должен был дотерпеть, и мяч бы сам бы к нему пришел. Но он тоже долго не имел у нас игровой практики, и поэтому эмоционально, может быть, чуть-чуть больше был заряжен на вот это вот движение. И это сыграло, я надеюсь, хорошую шутку с точки зрения того, что в следующий раз, а он у нас такой ответственный, хороший вратарь, это только даст ему плюс с точки зрения развития. Вот и все. Ну и мы в первом, когда гол были, дали сильно ударить, то есть не поборолись вот, в какой-то микро вот этом вот эпизоде. И в принципе они, по сути, нас догоняли. У нас по моментам, даже если вы посмотрите, были более такие созданы варианты для завершения атаки. Ну, мы могли не то что два, могли бы и три, и четыре забить. Но и результат такой, в принципе, по игре, с учетом того, что, в принципе, они владели еще игровой инициативой, они играли с точки зрения силы, мы тактически играли от них, учитывая, что они и функционально больше возможностей было по количеству людей, ну и технически ребята нам на должном уровне. Найкращий гравець сьогодні, на вашу думку? Можливо, хтось команди суперника, можливо, з вашої команди. Я с команды соперника не могу выделить никого, потому что, когда я, мне одинаковые они, когда все играют. У нас, я тоже вот отдельно кого-то не отмечу, отдельно всех игроков отмечу. Почему? Потому что вот мы берем то, что раньше я сказал. То есть, несмотря на то, что вот сложно было, перебороли себя и с хорошим соперником показали, в принципе, хороший результат. Что ж, я вас тоді зрозумів. Вам дякую за такий поєдинок. Удачі в наступних. Зустрінемось.